Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді роло-бігових пам'ятних монет Державна спеціальна служба транспорту. Присвячена вона військовому формуванню, що забезпечує стійкість транспортної системи країни в мирний час та в особливий період. Завдання військовослужбовців Держспецтрансслужби – це не лише безперебійна робота транспорту в тилу, але й розмінування деокупованих територій, будівництво фортифікацій, охорона критичної інфраструктури та її відновлення. Щодо ролу. На ньому розміщено емблему Держспецтрансслужби. Внизу стилізоване зображення мосту. Номінал ролу 250 гривень і складається він з 25 монет. На реверсі монети по колу розміщено написи «Державна спеціальна служба транспорту» та гасло військовослужбовців Держспецтрансслужби «Незламні духом відновлять Україну». У центрі зображено емблему Держспецтрансслужби. Центральним елементом емблеми є тризуб, під яким розміщено крилате колесо Меркурія, яке раніше використовували як емблему Міністерства шляхів Української Народної Республіки. Це символізує спадковість національних традицій та специфіку діяльності Держспецтрансслужби. На задньому плані схематично зображено міст, який символізує транспортну інфраструктуру України та основну діяльність цієї служби – будівництво та відновлення об'єктів критичної і транспортної інфраструктури. Аверс монети стандартний, як для монет номіналом 10 гривень, вгорі малий державний герб України. В обрамленні давньоруського орнаменту по центру розміщені написи «Україна – 10 гривень». На тлі орнаменту внизу зазначено рік карбування 2024 та логотип монетного двору НБУ праворуч. Тираж ролів монет – 20 тисяч штук, а самих монет в обігу – 10 мільйонів. Крім ролу, в мене вже є окрема монета 10 гривень 2024 року – Державна спеціальна служба транспорту. Монетка дісталась мені з обігу на решту з нової пошти. Чудова монетка в гарному стані, якраз для мого альбому. Ось такий альбом монет ЗСУ. Тут пам'ятні монети ЗСУ, починаючи з 2018 року. Огляд на цей альбом в мене вже є на каналі, посилання буде в описі до відео. Якщо чесно, я й не сподівався так скоро отримати нову монету з обігу. А вам ще не траплялась така монета? Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.